Це горить один із пультів автоматизованого управління залізницею на ділянці сполучення Ровеньки-Антрацит на окупованій частині Луганщини. Місцеві партизани його вивели з ладу, тож цим шляхом російська зброя не поїде. Гріб БК взривається. Повністю зачистилися партійські лаги. Горить палає і в Кремені. Місцеві ліси окупантів не люблять. Під кожною ялинкою небезпека. Зараз потихоньку будемо зачищати посадку. Ось 120-та міна везде. Урали, блядь, розбиті. Ось їх символічний знак. Красота. Слава Україні. Були тут і російські пропагандисти. Вихваляли свій термінатор. Той, що начебто неможливо знищити. Гранатометы, ракеты, пушки, пулеметы, все это терминатору не для того, чтобы красоваться на парадах. Например, на вот этой линии Кременная Сватова в густом лесу грозный арсенал просто незаменим. Наші бійці перевірили. Виявилося, танк горить ще й як. Особлива подяка пропагандисту. Саме його сюжет допоміг відправити степовий термінатор в гості до ще одного флагмана непотопляємого корабля «Москва». ЗСУ на Луганщині минулої доби вразили скупчення ворогів і їхньої техніки в Новодружицьку та Новознаменці. У Писарівці дістали місця проживання орків. Білогорівку боронять штурмовики 81-ї окремої аеромобільної бригади. Росіяни продовжують знищувати цей клаптик луганської землі. Спроби атакувати тут рашистів і цього разу нічим не закінчились. Активність противника не те, щоб досить висока, вона є, але завдяки тому, що ми їх бачимо, завдяки аеророзвідці, у нас є можливість негайно реагувати, наводити туди артилерію завчасно. І коли вони починають якісь рухи, відповідно, артилерія наносить вогневе ураження, і тим самим в більшості випадків дії противника на цьому і закінчуються. А це село Новоселівка. До повномасштабного вторгнення рашистів тут жило 700 мешканців, а зараз жодної людини. Та й уцілілих хат немає. Останню жительку Новоселівки вже після деокупації населеного пункту вбив російський снайпер. Нині, за даними військової адміністрації, на Луганщині окупанти збільшили кількість обстрілів. Збільшилась кількість наступів щоденних. Вони намагались десь вирахувати, де слабкі місця в нашій обороні. І зараз зосередили всі максимальні зусилля на напрямку саме Кремінної. І там постійно в нас наші хлопці відбивають величезну кількість атак з боку російських окупаційних військ. На Авдіївському, Бахмутському та Новопавлівському напрямку російські військові ведуть наступальні дії. Вони намагаються прорвати оборону ЗСУ та захопити Вугледар, Авдіївку, Бахмут. Оце сьогодні наш Бахмут. Зруйнований, поранений. Фортеця Бахмут стримує окупантів. Це обідній стіл у вас тут, так? Так. Буржуйка, обідній стіл, і животні у нас тут живуть. Приходять і кошечки, і собачки всі. Тут залишаються близько 6 тисяч людей, з них понад 160 діти. Держимося ми. Будемо держатися. Ну, це відсюди стріляють. Ми вже звикли. Перше час ми, звісно, в підвал бігали, ну а тепер дуже рідко. Ми, ну, приблизно орієнтуємося, де це відбувається. По звуку орієнтуєшся, куди це летить. У Іллінівській громаді з мінометів 120-го калібру російські окупанти обстріляли село Кліщіївку. Загинули двоє людей, ще двоє поранені. Евакуація нині ускладнена і не лише через постійні обстріли та небезпеку для волонтерів та поліцейських. Треба ще й вмовляти мешканців виїхати на безпечніші території. Ви хочете, щоб ребенок тут загинувся? Скільки вони літ? Шесть? Сім. Ну, какое будущее здесь, в подвале? Пойдем. Поехали. Привет. Привет. Ну что, поехали. З великої новосілки вивезли родину з 4-річним хлопчиком, яка жила в кілометрі від лінії фронту. Але на лінії фронту ще залишається чимало людей разом з дітьми. Слава Україні! Героям слава! Давай! З вірою в Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтермарафон «Єдині новини».